Нашого чудового міста, що святкує сьогодні свій славний день. Вже традиційно в цю пору до нас з'їжджаються друзі з усіх куточків України та світу. І сьогодні ми всі станемо учасниками цікавого дійства першого відкритого гуцульського карнавалу, платформи учасниці якого незабаром пройдуть центром міста. Він, як мале дитя, робить перші кроки, але ми віримо, що гуцульський карнавал набере обертів і стане наступником або й конкурентом бразилійського фестивалю карнавального. А щоб вам було комфортно і затишно, весело і гостинно, то сьогодні маємо гастрономічний фестиваль грибової юшки. Бо саме гриби – улюблена страва гуцулів. Вони варяться, смажаться, соляться, маринуються, сушаться. І кожен готує гриби по-своєму. Сьогоднішні конкурсанти фестивалю готують смачні гуцульські, народжені в Карпатах страви. Родзинкою гастрономічного фестивалю є страва від мера. З самого ранку міський голова Василь Онучак чеколує над приготуванням найсмачнішої грибової юшки, а йому допомагають селищні та сільські голови. Запрошуємо на сцену міського голову міста Яремче Василя Онучака для привітального слова з нагоди 232-ї річниці Дня міста Яремче, в рамках якого проходить фестиваль грибової юшки та перший відкритий гуцульський карнавал. І саме міський голова особисто дасть старт цим святковим подіям. Слава Ісусу Христу! Шановні краяни, дорогі гості, щиро вітаю вас з фестивалем грибової юшки та з Днем міста. Але ми почули тут звуки трембіт. У нас кажуть так, краси вже більшої не треба. Здається, тут замкнувся світ і підпирають синє небо. Вершини і голоси трембіт. Це свято для гостей, для тих, хто тут народився, хрестився і залишився жити в цьому чарівному місці. Яремче має свій відповідний гуцульський колорит. Тут збережені традиції та звичаї. Яремче має славне своє історичне минуле. Його історичне минуле і теперішнє. Працювали мешканці своєю працею, закладали відповідний фундамент. Низький уклін усім мешканцям за вашу величезну працю в розбудові міста та нашої української держави. Сьогодні ми звертаємося до покровителя нашої церкви, щоб він взяв під особливу опіку нашу Україну, наше кожне українське місто і кожне село, наше місто Яремче, а також всю яремчанську громаду. Дай Боже, щоб в Україні був мир, кожній домівці злагода. І нехай Божа ласка кожного з вас супроводжує протягом всього життя. Сьогодні ми повинні згадати всіх наших захисників,
які стоять і захищають суверенітет української держави. Згадуємо всіх героїв, які поклали на вівтар життя, щоб українська держава жила і була вічною. Згадуємо і велику шану складаємо батькам Щудравого і батькам Павла Ільчука. Складаємо шану, тому що вони, вихідці Яремчанського краю, поклали на вівтар за те, щоб діти усміхалися, щоб світило сонце, щоб було мирне небо. Ми схиляємо перед цими батьками голову. І ми віддаємо честь перед нашими всіма захисниками, які захищають і захищали українську державу. Як не згадати такі слова? Тут орлів гойда колискай, попід хмари вищених, тут казок знайдете низку і співанок голосних, а гуцулки наче з мрії, всі вродливі як одна, тут музик троїстих вірів зачарує вас луна. О, Яремче, неповторний довосвіт, гей, ви чуєте, як Яремче, кличе музика трембіт, святом всім вам, слава Господу Богу і слава Україні! Це я розумію. Добре, а там грибочка? Там грибочка там. У нас все, що тут залишилося. Бачите, як у нас було? Це я розумію, що юшка там. Ой, звідти така... Це шашлик свинина, так? Я не знаю, пані Ляна. Не пошли там, давайте. А тут... Ти будеш, Ася? А то, що у вас? Суборич. Тихо мине летники, здалекої дороги. Крутись, крутись. Покрутилося. А давайте ще. Тут завжди дуже класно, ми самі любимо сюди приїжджати і вам радимо, тож танцюємо, співаємо з нами.